Хмельничанка Інна каталася на колесі огляду ще в дитинстві. Вважає, у його реконструкції немає сенсу. Краще його знести і поставити щось друге, я не знаю, нове, більш сучасніше. Ну, можливо, таке саме, можливо, щось інше, креативніше. Але навіть якщо буде реконструкція, я не знаю, я б не каталася. Ну, тому що страшно. Воно вже своє віджило, відбуло, і якщо його оновлювати, це ж погодьтесь, що потрібно все. Від початку до кінця, тому я думаю, що немає сенсу. Обов'язково відвідає оновлений атракціон хмельничанка Марина, яка часто гуляє в парку з дитиною. Будеш з маленьким буду кататися, якщо реконструюють його до кінця літа. Хотілося, щоб була реконструкція, так як гарне колесо колись працювало, але через те, що за ним не доглядали, напевно, його треба робити. Повну реконструкцію колеса огляду у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана розпочали зі зняття старих кабінок, які мають замінити новими сучасними, розповідає підрядник Олексій Віштал. Попереду, каже, багато роботи. Ряд робіт, які ми маємо зробити, це буде підсилення фундаментів, бетонування. Ось, буде відновлювати лакофарбове покриття, будемо ставити нові двигуни, нові троси, буде ілюмінаційна підсвітка. Нова сучасна гірлянда, яка буде давати гарний вигляд. Ось, будуть навішані нові кабінки. Деякі деталі конструкції розберуть і відвезуть у цех, де буде вестися частина робіт з капітального ремонту і реконструкції, додає підрядник. Будемо її перевозити на виробництво, там будемо її реконструювати в нормальний вигляд. Обробляти піскоструйною обробкою. Грунтувати, фарбувати, знову ж ті самі редуктора, двигуни, вони будуть налаштовуватися в цеху, тут будуть тільки монтуватися. Проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію колеса огляду виготовили у 2019 році. Загальна вартість робіт – 4 мільйони гривень. У 2020-му закупили нові кабінки за 1 мільйон гривень та оголосили тендер, який виграла хмельницька фірма-підрядник з виготовлення і обслуговування дитячих атракціонів, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Цього року зараз передбачено в бюджеті 2 мільйони гривень. І, власне, в межах цього фінансування роботи проходять. Для завершення треба буде довиділити ще близько 1 мільйона гривень. Якість металу цілком дозволяє його ще довгий час обслуговувати і використовувати. Кожного року, перед тим, як його запускати, відповідно, державними органами, експертним центром перевіряється і виноситься висновок. Щодо придатності або непридатності, нове колесо українського виробництва такого самого плану коштує в районі 10-12 мільйонів гривень. Після закінчення реконструкції колесо протестують, тоді запустять в експлуатацію. Планують зробити це до кінця літа. Гарантійний термін – 8 років. Після цього потрібно буде провести технічне обслуговування, додає Олексій Віштал. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.